Доброго вечора, шановні глядачі. В ефірі «Тема дня» і я, Катерина Лосюк. Від нового року в Україні запроваджуються нові пункти, нові зміни у законодавстві з надання допомог державних, субсидій та пільг. Тож, що очікує незахищені категорії населення і чи виділить держава на це кошти на гідне їх життя, розкаже наша сьогоднішня гостя Таміла Сербульова, заступник директора Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації. Вітаю вас у нашій студії. Добре. Пропоную одразу спочатку вам і нашим телеглядачам передивитися невеликий відеоматеріал щодо думок миколаївців про пільги, про субсидії і їх ставлення до цього. Отець інвалід війни пользується 50%. Да, вигідно. Діти живуть в трьохкімнатній квартирі і, ну, где-то, наверное, 30% менше. Ну, в общем, потому что на него распространяется льгота, а на прописано, допустим, там 3 человека. Не пользуюсь. А почему? А принципиально. А в чем причина? Не хочу. Я достаточно самообеспечен, чтобы еще государство втягивать в эту аферу. А как бы мы могли оплачивать? Если получаем ту пенсию и даже зарплата, это выходит, надо получить, отдать за услуги и живи как хочешь. Мы же прожили при раньше и сейчас, тогда мизерная была оплата, конечно. Сейчас очень большая. А молодых детки тоже надо больше. Пока мы получаем, если, не дай бог, не будет, я не знаю. Мы просто не выживем, не потянем. Я пенсию всю 2000 отдаю за коммунальные услуги. Все, придется подрабатывать. Намного меньше платить, да. У нас ребеночек маленький, дочка не работает. И я пенсионерка. Очень выгодно, очень хорошо. Спасибо нашему государству. Я бы не хотела деньги получать. Почему? Потому как переплата идет, так? А потом надо идти стоять очереди, выстаивать, вот там на почте очереди выстаивать. Не, это я не хотела бы. А тут я заполняю, и мне идет там, меньше я оплачиваю, меньше я пользуюсь, и все это. В прошлом году забрали за отопление, там было 1700, сколько это там. Забрали в бюджет. Ну, правильно забрали, зачем они мне? Вот так. Так что у меня везде все переплата. И по воде, и по газу. Спасибо большое. Собственно, я не знаю. А давно оформили? Ну как? Ну, года 3, наверное, 4. Я вам скажу, кто в возрасте. Пенсия так более-менее не сильно хорошая, как говорится. Да, конечно, тяжело. Субсидия помогает. Нет. А почему? Хватает? Хватает. Да, хватает. Льгот нету, субсидий тоже. Мне хватает пенсии. Мне все нормально. Если бы субсидии не было, вообще плохо. А так ничего. Живем пока. Существуем. Я пользуюсь, как дети войны. 25% скидки. У муж тоже дети войны, и чернобылец, ему ничего нет. Ну, у нас получается хорошо. Дети прописаны, они не живут количество человек, только прописаны где-то. Поэтому у нас получается, справляемся. Да. Потому что он чернобылец, у него хорошая пенсия. А у меня учитель 49 лет, всего лишь 2000. Ну, и начальных классов. Говорят, что мало получал. Ну, я же не виновата, что государство мне платило мало. Но сейчас, вроде говорят, тем, у кого большой стаж и маленькая зарплата, будут добавлять. Будем верить Гройсману. Отже, думки розділилися. Тож, пані Таміло, розкажіть, будь ласка, скільки на даний час сімей користуються державною допомогою на Миколаївщині? Ну, якщо брати статистику за минулий рік, то щомісяця державні допомоги, всі види державних допомог отримали майже 80,5 тисяч сімей. Що стосується житлових субсидій, то призначена вона більше 252 тисячам домогосподарств. І по пільгам до єдиного державного автоматизованого реєстру пільговиків внесено інформацію про 316 тисяч пільговиків,
які мають право на пільгу відповідно до законів України. І хочу сказати, що вже протягом 2 років, якщо раніше призначалась і субсидія, і пільга з урахуванням пільги, то на сьогоднішній день громадяни вибирають, обирають. Або вони отримують субсидію, або отримують пільгу. Щодо законодавства. З нового року, як я розумію, воно змінилося. Як саме воно змінилося і як ці розрахунки тепер будуть відбуватися? Ну, стосовно змін в законодавстві, почнемо з державних допомог. З 1 січня, не з 1 січня, а взагалі кожного року законом України про державний бюджет приймаються прожиткові мінімуми, які змінюються протягом року. І минулого року з грудня місяці були перераховані всі державні допомоги відповідно до підвищення прожиткових мінімумів. У 2018 році теж будуть проводитись зміни. З липня місяця і з грудня місяця. І постанови Кабінету міністрів наприкінці грудня минулого року була прийнята постанова, яка затверджувала порядок нової допомоги. Це тимчасова державна соціальна допомога для осіб, які не мають права на пенсію, але набули право на пенсію і не мають страхового стажу, тобто не мають права на отримання пенсійної виплати. А право на пенсію, не право на пенсію, а пенсійний вік в них вже настав. Ця постанова прийнята, і даний вид допомоги буде призначатись з 1 січня цього року. Тобто це нова допомога? Це взагалі нова, да, новий вид допомоги, тимчасова допомога. Вона по даній постанові прийнята на 3 роки. Тобто вона буде прийнята до 31 грудня 2020 року. Це стосується тих осіб, які отримали пенсійний вік відповідно до 26 статті Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, але не мають права на пенсійну виплату, тому що не мають страхового стажу. Тобто всі ми знаємо, що є такі особи, які працюють неофіційно, тобто отримують заробітну плату в конвертах і набувають пенсійного віку, але права на отримання пенсійної виплати не набувають. Тому урядом прийнято рішення і є така допомога тимчасова, яку вони можуть отримувати до моменту, коли зможуть отримувати вже пенсію. Тобто для отримання цієї допомоги громадяни повинні звернутися до пенсійного фонду. Пенсійний фонд обраховує страховий стаж на момент звернення, надає довідку, яка теж затверджена цією постановою для органів соціального захисту населення. І особі призначається ця допомога. Призначається вона тільки тоді, коли ця особа має страховий стаж не менше 15 років. Призначається вона, як і всі види державних допомог, необхідно надати заяву та декларацію про доходи та майновий стан. Якщо це склад сім'ї, то беруться доходи за попередні 6 місяців. Визначається, якщо середньомісячний дохід сім'ї не перевищує 100% прожиткового мінімуму для особи, яка втратила працездатність, така допомога буде призначена. Я вибачаюсь, в нас є телефонний дзвінок. Будь ласка, ви в ефірі. Доброго вечора. Здравствуйте. У мене такий вопрос. У мене пенсія 1520. Я плачу комунальне 200. Як мені жити? Я вже не знаю, кому мені обращатися. Разве можна так? А? Наш у моїх сусідів, бізнесмени, у них за газ платить нечого. А я плачу 800 гривень, я живу на 400 гривень в місяць. А кому мені обратитися? Пані Таміло, прошу вас. Ну, в даному случае, наверное, ж обращался человек за субсидией. Пенсія може бути і маленька, да, якщо доходи менше, чем плата за комунальные услуги, человек имеет право на субсидию. И в данном случае нужно обращаться за субсидией. Но здесь еще вопрос, какой здесь состав семьи. То есть в составе семьи могут быть дети, которые получают большие доходы, и может быть субсидия не получается. В данном случае у меня просто вопрос, почему человек не обращается за субсидией. Что вы нашей глядачке порадите?
Раджу звернутися до управління соціального захисту населення за місцем реєстрації або проживання. І написати заяву на отримання субсидії, якщо на призначення субсидії, якщо дана заява ще не була надана. Ми працюємо в прямому ефірі. Я нагадую номер телефону, хто ще не знає з наших глядачів, це 47-7472. Ви можете зателефонувати і задати свої запитання нашій гості. Тож продовжуємо. На яку саме підтримку в цьому році, в новому році, можна розраховувати громадянам України? Можливо, якісь вже цифри є, можливо, вже з держбюджету виділяється чи заплановано виділити певні кошти і скільки цей кошторис саме на соціальні виплати, на субсидії, на допомоги, на пільги і таке інше? Ну, державний бюджет був затверджений на 18-й рік ще в грудні минулого року, і були затверджені всі цифри, вони доведені області, і вже в січні місяці ми провели виплату і державних допомог, нараховуються субсидії і надаються пільги. В минулому році нашій області було виділено більше 2,5 мільярдів гривень на надання всіх видів державних допомог, пільг, субсидій. Що стосовно державних допомог, то вони виплачуються без заборгованості, тобто 100% нас фінансують, і заборгованість по дитячим допомогам не обліковується. Що стосується пільг і субсидій, то тут ситуація трохи інша, тому що минулого року ми знаємо, що субсидію на житлово-комунальні послуги і пільги люди не отримували в грошовому еквіваленті. Тобто це були взаєморозрахунки між підприємствами. Тобто в даному випадку ця заборгованість, яка держава, скажімо так, заборгувала по пільгам і субсидіям, вона людей не стосується. Вона стосується тільки підприємств-надавачів послуг. Я перепрошую, в нас ще один телефонний дзвінок. Ви в ефірі, доброго вечора. Це опять я. Як вам, Таміле, куди подойти? Поговорити з нею. Значить, департамент соціального захисту населення, Фалеївська, 14. 14? Фалеївська, 14. А де це? Я на Декабристів ходила. Це ви ходили в центральне управління міське, да, а це обласне управління. То можна подати? Можна, так. Коли? Фалеївська, 14, в будь-яке час? Ви кожен день працюєте? Так. Да. А де це приблизно Фалеївська, 14? Ну, як сказати, де це? Залиште, будь ласка, свій телефон, я вам зателефоную після передачі. Хорошо. Дякуємо. Так, наступне питання. Раніше, наскільки мені відомо, субсидії нараховувалися приблизно з 1 жовтня до 30 квітня саме на опалювальний сезон. І становили його з 1 жовтня до 30 квітня. Як воно буде зараз? На сьогоднішній день період опалювальний так і залишився з 1 жовтня по 30 квітня, але для індивідуального опалення, тобто якщо це газо- або електроопалення, то опалювальний період розраховується з 15 жовтня по 16 квітня. І в даному випадку, якщо це централізоване опалення, то воно взагалі приймається розпорядженням місцевої влади. І прийнято було в області, в районах і містах розпорядженням глав адміністрації, і також буде закінчення опалювального періоду, теж буде регулюватися цими ж розпорядженнями про закінчення опалювального періоду 17-18 років. Таке запитання. Взагалі, чи змінилася якось процедура призначення, порядок призначення субсидій в цьому році порівняно з минулим? Порядок призначення субсидій, він не змінився, але змінились нормативи. Хочу звернутися до громадян, тому що з 1 січня змінено нормативи на використання електропостачання. І розмір субсидії буде перераховано автоматично. Тобто звернення громадян не буде відбуватись, але розмір субсидії буде зменшено. Чому хочу звернути і акцентувати на цьому увагу? Тому що з початку опалювального періоду змінились, знизили
норми на газове опалення, і дуже багато звернень громадян, чому зменшилась субсидія. Тобто, якщо була норма 5,5 кубічних метрів на 1 квадратний метр опалювальної площі, то з цього опалювального періоду змінилось і 5 кубічних метрів на опалювальну площу. Тому розмір субсидії змінився. А чому змінилося? Чому тому що змінені соціальні нормативи, зменшені соціальні нормативи, відповідно до яких призначаються субсидії. Наскільки мені відомо, є випадки, коли була припинена субсидія. А, я вибачаюсь, у нас є ще один телефонний дзвінок. Прошу, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий у мене такий вопрос. Я субсидію получаю. Я одинока жінка. У нас в домі в декабре 2016 года установили счетчик на тепло. Если я раньше платила 1000 гривен, а по новым нормативам 2,5. И не можем никак найти правды. Думали, за год что-то сделаю, сейчас опять. А субсидию мне дают 700 гривен. И пенсия 1500. И как мне жить? Дякуємо. Ну, в даному випадку субсидію надають від доходу і факти сплати за комунальні послуги. Тому я не можу казати, вірно це чи не вірно, тому що в кожному індивідуальному випадку субсидія розраховується індивідуально. Можна теж залишити свій телефон, щоб для перевірки правильності призначення субсидії. Але що стосується счетчиків на теплопостачання, то на кожний будинок визначається, якщо там встановлений счетчик, використовується теплопостачання, і воно равномірно розділяється між мешканцями відповідно до опалювальної площі у кожної сім'ї. Я зрозуміла. В яких випадках можливо таке, що зупиняють чи призупиняють субсидію, надання субсидії? Буває таке чи ні? Так, буває і дуже часто, тому що субсидію призупиняють по поданню підприємств-надавачів послуг, якщо особа не сплачує фактичну використану послугу. Також може бути припинена, якщо з'ясовано, що громадянин, коли заповнюється декларація, приховав або свідомо надав недостовірні дані, які впливають як на право, так і на розмір субсидії. Ну і також може бути припинена за заявою самого громадянина, якщо громадянин вважає, що він буде отримувати або пільгу, або взагалі відмовляється від отримання цього виду допомоги. Багато таких людей, котрі взагалі відмовляються? Є люди, які відмовляються від отримання субсидій. Ну, це їх право. У нас ще один телефонний дзвінок. Дуже багато людей хоче задати вам запитання. Прошу, ви в ефірі. Доброго вечора. Здравствуйте. Вітаємо. Скажите, пожалуйста, мені от такий вопрос. Я живу з сім'єю, с сыном, с невесткой и тремя внуками в одной квартире, в двухкомнатной. За коммунальные услуги мы платим отдельно. Я плачу за воду и за телефон, еще там что-то. А они платят за газ и за свет. Субсидию я не оформляла. Как мне быть? Мне пенсии не хватает. Пенсия маленькая. 1700. Как мне быть? Ну, в данном случае, если у вас семья, вы проживаете все совместно, у вас неразделенные лицевые счета на коммунальные услуги, то есть вы по собственной договоренности разделили просто услуги и оплачиваете их, поговорите со своей семьей о том, чтобы назначить субсидию. То есть все равно хотя бы просчитать эту субсидию. Но для этого нужно, раз у вас дети, они, наверное, работают, нужны справки о с места работы, для того, чтобы проверить, получается ли у вас субсидия или нет. То есть здесь нужно просчитывать, я так понимаю, субсидию. Так, наступне запитання. Якщо сім'я, якій призначено субсидію, використовує менше кубічних метрів газу, ніж, як я розумію, їй
їй необхідно, чи їй нараховано, нараховано. Все одно повинна заплатити ту ж саму суму субсидій, чи як воно взагалі? Оцей розрахунок сам. Якщо раніше була обов'язкова плата, коли нараховувалася субсидія, то була обов'язкова плата, яку громадяни повинні були сплачувати. То на сьогоднішній день громадяни повинні сплачувати фактично використану послугу. Тобто, ну, наприклад, якщо це на газ призначена субсидія там 200 гривень, а людина на газове опалення витратила 250 гривень, то вона повинна заплатити оці 50 гривень, тобто різницю. Угу. Тобто фактично використану послугу з урахуванням субсидії. Угу. Тобто так. А якщо, наприклад, людина економно вживала газ, якісь бонуси, можливо, так звані, є таке чи ні? Є. В тому році, в минулому році, з травня місяця підприємства-надавачі послуг надали управлінням соціального захисту населення списки осіб, на рахунках яких залишились невикористані кошти. Ці невикористані кошти були по газу і електропостачанню. Ці невикористані кошти були, якщо особа була проінформована, вона написала заяву в управління соцзахисту, і ці кошти були перераховані їй на особовий рахунок, вже в грошовому еквіваленті. А як її повідомляють співробітники? Співробітники соціального захисту. Тобто по даним спискам люди були оповіщені, вони повинні були прийти до органів соціального захисту населення, щоб надати заяву і вказати особовий рахунок, на який повинна була перерахована ці залишки. На сьогоднішній взагалі по області майже 25 тисяч громадян звернулись до органів соціального захисту населення. Станом на сьогодні залишилось, не отримали, скажімо так, цю монетизацію 32 особи. Тобто, а інші вже інші отримали в минулому році. І урядом планується також монетизація пільги субсидій в минулому. В нас ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі. Вітаємо. Алло. Вітаємо. Алло, добрий вечір. Доброго вечора. У нашій місцевій Вознесенській газеті «День за днем» я прочитала важливі новації про субсидії. Значить, пишуть, громадяни, які отримують субсидію, тепер будуть виплачувати повну суму, позначену в платіжках, а держава буде перераховувати субсидію в грошовому еквіваленті адресно. Що це значить? Тобто це питання якраз про монетизацію. Це питання про монетизацію. На сьогоднішній день планується, ще законодавчих актів не прийнято, але планується монетизація субсидій та пільг. І що це означає? Вона планується в три етапи. Тобто перший етап, він вже почався з 1 січня цього року. Якщо раніше підприємства-надавачі послуг розраховувалися взаєморозрахунками, тобто це було на бумагах, то тепер постанова 20-та, вона відмінена і буде нараховуватись в грошовому еквіваленті за фактично надані послуги. Планується в майбутньому теж монетизація, тобто людина буде отримувати на рахунок призначену субсидію і буде оплачувати свої комунальні платежі вже сама. Тобто на рахунок людині приходить, так, і вона вже сама вирішує? І вона сама вирішує, але вона повинна теж, щоб не було боргів, так, оплачувати. В даному випадку ви чули, що люди не всі згодні з тим, що ми бачили у відеосюжеті, що людина не хоче. Їй дуже зручно, що за неї перерахували на її особові рахунки, а вона заплатила тільки те, що залишилось. Але планується, ну це планується в майбутньому, і це буде такі пілотні проекти. Тому ну вони від сьогодні, ну скажімо так, вони запускаються, але тільки перший як пілоти. Перший етап вже є, відмінена ці взаєморозрахунки, відмінена постанова, яка надавала ці всі взаєморозрахунки. Тепер будуть грошові, живі, як ми кажемо, кошти.
Ваша особиста думка щодо цього. Взагалі, що краще? Субсидія, як вона є, чи оця монетизація, тобто живі гроші? Сказати, що краще, треба попробувати другий спосіб виплати субсидії. Але я вважаю, що для громадян дійсно зручніше на сьогоднішній день, коли органи соціального захисту перераховують ці кошти, тобто на особові рахунки, а людина вже знає, скільки їй решту доплатити. Але я думаю, що якщо монетизація пройде в нашій країні і вона буде прийнята, то я вважаю, що нічого зайвого, нічого худшого не буде. І останнє питання, взагалі, що змінено ще, окрім всіх інших інновацій, що змінено у законодавстві для пільгових категорій населення? Ну, ми знаємо, що надаються пільги відповідно до податкової, соціально-податкової пільги, так, яка щороку змінюється. І на 2018 рік соціально-податкова пільга теж змінена. Її розмір 2470, в минулому році вона була 2440. Що це значить? Що право на отримання пільг і мають ті сім'ї, ті пільговиків, які, у яких середньомісячний сукупний дохід менше, ніж оцей поріг соціальної податкової пільги. Також внесено зміни в законодавство, що стосується ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. Якщо до січня місяця одноразову допомогу по втраті годувальника отримували тільки сім'ї померлих громадян першої категорії, то з січня 2018 року вже цю категорію розширили і буде отримувати і друга, і третя категорія загиблих ліквідаторів. Наскільки мені відомо, ліквідатори отримують пільги на сплату, так, за опалення, так, житлово-комунальні послуги. Так. У всіх різно, у кого 25%, у кого 50%, чи у всіх у них однаково? Ні, взагалі розмір пільги, він залежить від того закону, відповідно до якого пільговик має право на пільгу. Якщо це інвалід війни, то це 100% пільга, відповідно до норм, соціальних нормативів. Якщо це учасник бойових дій, то це 75%. Якщо це дитина війни, 25%. Чорнобильці 50%. Тобто кожна категорія має свій відсоток знижки по пільгам. І хочу сказати, що ця соціально-податкова пільга, вона не стосується, тобто відповідно до закону 100% отримують пільги, незалежно від сукупного доходу сім'ї, це інваліди війни, учасники бойових дій, ті ж чорнобильці, сім'ї загиблих і ветерани військової служби. Тобто на них не розпространяється ця соціально-податкова пільга. А для кого саме тоді вона? Ось так, діти війни, ветерани війни. Да. Тобто ті категорії, їх дуже багато. 316 тисяч у нас в єдиному державному реєстрі. В Миколаївській області? В Миколаївській області, тільки в Миколаївській області. Угу. Це стільки в нас пільговиків. Я зрозуміла. Ну, тоді щось позитивніше. На останок можете звернутися до наших глядачів. Щодо, як ми вже зрозуміли з телефонних дзвінків, що дуже багато запитань щодо субсидій і різна тематика, але все навколо субсидій. Що ви можете порадити нашим глядачам? Будь ласка. Ну, напередодні такого великого свята, як Хрещення, я хочу всіх привітати з цим святом. Хочу побажати здоров'я. Здоров'я, ще раз здоров'я і миру нашій країні. І хочу сказати, що держава піклується про всіх. Ці види допомог, які, ви бачите, вони не зменшуються, вони більше. Тобто на сьогоднішній день держава бачить, що є така категорія людей, які вже набувають пенсійного віку, але не мають права на пенсію. Приймаються нові державні допомоги. Тому я хочу сказати, що необхідно
треба дивитися в завтрашній день з оптимізмом. І я думаю, що все буде гаразд. Дякую, пані Таміло, що завітала сьогодні до нас. А для наших глядачів я нагадую, сьогодні у нас в гостях була Таміла Сербульова, заступник директора Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації. Я з вами прощаюся, вдалого вечора, на все добре.